Я вас всіх вітаю на першому випуску нашої програми «Життя триває», в якій наша головна мета – розповідати якісну інформацію за допомогою експертів про те, як ми переживаємо пандемію коронавірусу в Україні, що робити, якщо стресуємо. Сьогодні в нас три неймовірні експертки. В нас сьогодні Ірина Микичак, заступниця міністра охорони здоров'я. В нас Мар'яна Возниця, очільниця Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. І в нас Катерина Булавінова, інфекціоніст і медичний експерт дитячого фонду ЮНІСЕФ. Зараз багато крупних компаній і просто небайдужих громадян України хочуть допомогти. Чи є якісь рекомендації до цих компаній, бізнесів, як допомагати сьогодні в ситуації, яка склалася, системі охорони здоров'я, як це робити ефективно і що точно не треба робити? Найголовніша потреба на сьогоднішній день – це точно засоб індивідуального захисту. Попри те, що поставки йдуть і за кошти вже державного бюджету, і за кошти спонсорів, меценатів, але тим не менше потреба є величезна, тому що ці речі постійно використовуються. Тобто це ти не одягнеш костюм і в ньому будеш 3 місяці ходити карантину. А буквально, якщо маска – це що 2 години, якщо респіратор – що 12 годин, найбільше часу костюми також треба замінювати. Ну, на другому місці після засобів індивідуального захисту – це є дезінфікуючі засоби і, звичайно, обладнання. Обладнання від важкого такого, як комп'ютерні томографи, рентгенапарати, респіраторна терапія, тобто вентилятори, апарати штучної вентиляції, кисневі концентратори і інфузомати, аналізатори, тобто весь арсенал, який потрібний для реанімації. І ми, маючи достатньо непогану нашу мережу реанімаційних відділень, ми мусимо її розширяти. Для того, знову ж таки, потрібні можливості наших меценатів, які мають допомагати проводити додаткові кисневі магістралі, обладнувати додаткові респіраторні центри. Ми так визначили це. Ми готуємося навіть до такого песимістичного варіанту, бо мусимо бути готові. Хоча, звичайно, головне, щоб ми не дійшли до такого етапу, це створення таких величезних стаціонарів, за прикладом європейським, як обладнання тих же площ виставкових центрів, навіть про палат спорту зараз починаємо думати, щоб тисячі додаткових ліжок ставити. Якщо ми спрацюємо в карантині, то ми точно зможемо сповільнити темпи приросту захворюваності, ми зможемо розтягнути в часі цю епідемію і ми зможемо зберегти медиків і зберегти нашу систему охорони здоров'я для того, щоб тим пацієнтам, а це до 5% пацієнтів від тих, хто захворіє, мали би потребувати інтенсивної допомоги, надати їм максимум ефективної допомоги, врятувати їх життя. Нам буде ще надзвичайно важлива така банальна допомога меценатів. Я вже не говорю про органи влади, але тут якраз те місце, де можуть меценати докластися, це довезення медичних працівників. Воно вже почало працювати краще, але тим не менше ще є проблеми. А друге – це гаряче харчування наших медичних працівників, коли їм прийдеться цілодобово працювати в лікарнях. Ну і, звичайно, я точно розумію, що буде потрібне психологічне розвантаження, тому що вигорання – без сумніву буде великий, бо є величезні дуже загрози. Кожен медик – це жива людина, і він також має родину, також має близьких, також буде переживати і вже переживає за те, як все це буде. Скажіть, будь ласка, перед тим, як ми вас відпустимо, чи є в нас взагалі, я розумію, що ми всі розуміємо, що схожого досвіду немає, бо ця пандемія, вона унікальна, і можемо вчитися лише на голівудських блокбастерах, якщо є на чому там вчитися, да? А де ми беремо зараз інформацію, хто нам допомагає вже з якимось досвідом? Чи є в нас впевненість, що ми не вчимося реагувати саме зараз? Да? Чи є в нас якісь джерела інформації, на які ми спираємось сьогодні? Давайте заспокоїмо трошки аудиторію і скажемо, що це не навчання, а в нас є якісь дані, на які ми спираємося. Ну, так сталося, що зараз в ефірі є 3 особи, які безпосередньо брали участь в наданні медичної допомоги пацієнтам, які
період пандемічного грипу H1N1 у 2009 році. Принаймні, Катерина тоді нам започаткувала проведення серії тренінгів з кризових комунікацій, і ми в цьому працювали. Тобто якийсь елементарний досвід ми вже маємо. Працюємо з партнерами з донорських організацій, з міжнародних організацій. Вони допомагають налагоджувати. Нам на зустріч пішли абсолютно всі телеканали, які працюють в Україні, і величезний попит на спікерів з тим, щоб донести інформацію. Соціальна реклама, тому подібно. Але попри все, як би я це не хвалила, я вважаю, що цього вкрай мало. Особливо я би зараз звернула увагу на те, щоб інформувати молодь, що тенденції китайські, європейські, що хворіють люди похилого віку, не працюють в Україні. Ми, в принципі, з досвіду пандемічного грипу собі і так і мали таку підозру, ну, принаймні, у мене таке відчуття було точно, що нам треба обов'язково звертати увагу на вагітних, і нам треба звертати увагу на дітей, тому що, ну, Україна, країна має свої особливості завжди національні, і тут так виглядає, що вони також чомусь працюють. Так, мене побачила сьогодні заклик в Фейсбуці досить потужних блогерів і опініон лідерів, які сказали, що карантин треба терміново припинити, бо всі мають працювати, треба ізолювати людей похилого віку, якимось чином їх позакривати в хатах, а всі інші мають виходити на роботу. Ну, от дивіться, за останню добу ми маємо 183 підозри на коронавірус. Загалом за період оцей від початку реєстрації 1124. Загалом підтверджених є 156 випадків. З цих 156 випадків станом на сьогоднішній ранок практично половина – це є люди працездатного віку. Ми маємо двох вагітних з підтвердженим коронавірусом, ми маємо дитину з підтвердженим коронавірусом. Попри те, в нас є достатньо багато госпіталізовано пацієнтів з важкими формами пневмонії, де є H1N1 підтверджений. Тобто це означає, ми не маємо насправді реальної всієї статистики захворюваності, тому що тестування не проводиться масове. Але з тої цифри, що я вам озвучила, оця частина людей активного працездатного віку, а ці люди активного працездатного віку, вони йдуть в трудові колективи, вони йдуть там, де вони забезпечують роботу, навіть в тих обмежених наших умовах карантину, тобто поширення мобільними людьми буде значно динамічніше, ніж людьми похилого віку. Тому я переконана в тому, що карантин потрібно продовжувати, ми бачимо, що це працює, і тому, ну, і жартувати не можна, просто реально не можна жартувати сьогодні, бо загроза є насправді дуже велика. Катю, дуже прошу тебе як інфекціониста прокоментувати трошки щодо карантину. Є ще така думка, я чула її від лікаря, що якщо ви зробили тест на звичайний грип, і цей тест є негативний, то у вас нема коронавірусу, тобто можна замінити один тест іншим. Тобто є такі чутки, і як твоє ставлення як інфекціониста до того, що люди мають всі сидіти вдома від малого до великого? К группе риска относятся не только люди пожилого возраста, а я вообще их называю взрослые, потому что я ужасно не люблю весь этот эйджизм, я их называю взрослые и очень взрослые люди. И мне кажется, что важно помнить, что к этой группе относятся также те любого возраста люди, у которых есть хронические заболевания. Мы говорим не только о группе, которая очень взрослые, взрослые и очень взрослые. Это первое, что хотела сказать. Касательно теста на грипп, я очень хочу всех предостеречь от этой такой странной концепции, что вот тест на грипп каким-то образом вам помогает определиться с наличием либо отсутствием коронавируса, поскольку у двоих пациентов, как минимум, мы уже видели лабораторное подтверждение того, что может быть одновременно у одного человека выделяться и вирус гриппа, и коронавирус. Я бы сказала, что тест на грипп скорее нужен, потому что от гриппа, в отличие от коронавируса, есть лекарства. И, безусловно, мы хотим, чтобы человек получал сельтамивир либо зонамивир как лекарство с доказательной эффективностью против гриппа. Потому что, по сути, что мы делаем, когда мы, например, даем человеку кислород, если он кислородозависимый? Мы бьемся за то, чтобы его организм продержался, пока он борется с коронавирусом, либо пока он борется с вирусом гриппа. Но если еще это вирус гриппа, мы подавляем размножение вируса специальными препаратами, действующими на грипп, в борьбе за каждый, ну если так можно сказать, клочок легкого этого человека. Поэтому тут скорее мы не исключаем тестом на грипп наличие коронавируса, а мы как бы смотрим, ну, чтобы человек получил еще препараты против гриппа. И касательно того, все сидели дома или нет. Что касается людей взрослых и очень взрослых,
их точно нужно, ну, дистанцировать от всех остальных, кто имеет малейшие симптомы. И подчеркиваю еще раз, малейшие симптомы. Не обязательно должна быть высокая температура, чтобы вы не захотели с ними контактировать. Это может быть даже простая боль в горле и легкий насморк. Все. Ви вже не повинні контактувати з тим членом вашої сім'ї. Мар'яна, скажи, будь ласка, ми ось почули вже дві думки. Скажи, будь ласочка, західний регіон. Зараз багато думок шириться в інтернеті, що саме туди повертаються наші українці, які працювали за кордоном, саме в Італії, Словенії, де зараз багато нових випадків і велика смертність. Чи готов західний регіон до реагування на епідемію? Чи дійсно треба очікувати спалахи саме в західному регіоні? Це є, от, зокрема, Львівська область, це є, зокрема, Закарпаття, це є Чернівці, це є прикордонні області, які, скажімо так, умовно, перші стикнулися з тим, що дійсно був завезений вірус з-за кордону. На сьогоднішній день, дійсно, коли приїжджають потяги, зокрема, на станцію Львів, скажімо, туди приходять, скажімо так, спеціальні умовно люди, там відбуваються спеціальні якісь зустрічі, їх повідомляють про те, скажімо так, що є карантин, що вони повинні піти на самоізоляцію, що вони повинні дотримуватися тих чи інших правил. Проте, скажімо так, якщо ми говоримо відверто, я абсолютно не можу стверджувати, що люди всі дійсно цього якби дотримуються. І, скажімо, прослідкувати те, як люди, повертаючись до себе безпосередньо додому, себе поводять далі, чи вони розуміють те, як, що таке поняття, там, наприклад, ізоляції, самоізоляції чи карантину, коли вони перебувають вдома вже на території зі своїми близькими і рідними, це також є дуже поняття відносне. Скажімо, це є дуже характерно для всіх людей. От я бачу просто по тому всьому, як це йде тривалий другий тиждень карантину, про те, як люди вже умовно кажуть, ну, типу, я не захворів, відповідності я вже можу далі нікуди не йти. І я думаю, що саме ця загроза, умовно, от того, що люди не є тестовані, умовно, ніхто не знає, скажімо, чи він таки дійсно має цей коронавірус, з ким він вже за той час прокомунікував, куди він вийшов, як він зробив. Через те, скажімо так, нема такої чіткої на даний момент, ну, напевно, її не буде локалізації тих таких от вогнищ, вони десь все одно десь вилазять там, то й там. І тому, скажімо так, готовність, так як сказала Ірина Володимирівна, безсумнівно є. Ми готуємося, так само, як і інші регіони, до того, що тих пацієнтів безсумніву напевно, буде збільшуватися, і треба буде, скажімо так, на це якимось чином протидіяти. І якщо вже повертатися до самих лікарень, якщо вже повертатися до того, що зараз дійсно ще йде такий складний момент, як реформування системи охорони здоров'я, яке має запуститися з 1 квітня, то коли почали робити так званий аудит тих всіх лікарень, коли, ну, зараз навіть почали, скажімо так, рахувати, де там є якісь кисневі станції, де є, направду, там апарати штучної вентиляції, то, скажімо, виявилася така якби проблема, що, на жаль, не всі заклади займалися таким умовно правильним плануванням, як от воно має бути. Що в деяких закладах, наприклад, є апаратура, яка там, наприклад, ніколи в житті не працювала, вона там дійсно стояла. Відповідності, скажімо так, яка лікарня таки може називатися лікарнею? Чи є, наприклад, там централізовані станції подачі кисню? Відповідності, цей весь коронавірус, я кажу, він дуже багато проявив тих всіх речей, які, скажімо так, раніше, ну, або десь не називалися в голос, або якось от ми з ними там жили окей, скажімо, там, чи ми, наприклад, правильно мили руки. Я думаю, що Західна Україна, точно так само, як і всі інші якби області, зараз переглядає свій якийсь спосіб життя, свій спосіб мислення. Ну, от якось так. Це важливо про це сказати. Давайте ще раз нагадаємо, Ірина Володимирівна, що робити, якщо почуваємось себе якось ніяково, нібито є симптоми, всі вже їх читають. І що робити, якщо немає сімейного лікаря, якщо не встигли укласти договір, бо були занадто здорові або були за межами України? Якщо немає сімейного лікаря, треба терміново обрати собі сімейного лікаря. Це найкращий рецепт. Насамперед за того, щоб бути постійно в контакті, щоб про тебе, як про потенційного пацієнта, все-таки система охорони здоров'я знала. Якщо ж немає сімейного лікаря, і, до речі, можна зараз декларацію укласти в онлайні, тобто в телефонному форматі сконтактуватися тою чи іншою поліклінікою, яку вважаєте за потрібну, і можна підписати декларацію. Що стосується тих людей, які, ну, так принципово не хочуть собі обирати сімейного лікаря, підписуючи декларацію, то в будь-якому випадку за територіальним принципом, як вони були прив'язані до того,
того чи іншого лікувального закладу вони залишилися прив'язані. Те, що ті люди, які живуть в сільській місцевості, то там в принципі нема про що говорити, тому що як є амбулаторія, то фельдшер-лікар все одно знає все своє населення. Ніхто нікому не віддасть надані медичної допомоги. І алгоритм є наступний. Був період такий, що ми рекомендували всім пацієнтам, які на старті, так би мовити, епідемії в Україні, всім пацієнтам, які мають підозру, звертатися, їхати в лікарню, тестувати, тобто швидку викликали, тому подібне. Зараз стратегія змінюється, тому за рекомендаціями наших колег китайських і європейських, ми вважаємо, що ті пацієнти, які легко переносять захворювання, а це практично невисоких рівнів температури тіла підвищення, катаральних як таких немає, так не описують, і сухий кашель, але це не турбує, нема задишки, тому подібно, не потрібно їхати в лік. Цих пацієнтів ми не госпіталізуємо. Тобто вони, власне, мають контактувати найперше в телефонному режимі своїми лікарями, сімейними терапевтами, як є педіатр при потребі, і отримуючи лікування, і тоді вже, якщо погіршується динаміка хвороби, то тоді пацієнт буде доставлений в ту чи іншу лікарню. Мар'яна, скажи, будь ласка, вчора мені дуже поважна людина, можна сказати, наша спільна знайома, надіслала 3 протоколи лікування. Один з Китаю, другий з Італії, там прям всі препарати, які треба купувати. І я навіть заради жарту пошукала, їх вже немає в аптеці. Там є інтравірусні препарати, є антималярійні препарати. Як ставитися до цих схем лікування, які розсилають люди в Вайбері одне одному? Так як всі вже суди говорять, але чомусь ті думки, скажімо так, людям доходять найпізніше, лікування до того зараз немає. Тобто так само, як і вакцини, немає. Тобто воно якби нема такого якогось, от взяв, зробив, і людина 100% там покращився стан, чи 100%, скажімо так, одужала. Відповідності кожний, в принципі, на основі якогось свого досвіду, пробуючи інші протоколи. А на предмет того, що побігли в аптеки, без сумніву, скажімо так, зараз фармацевтичні фарм відчуває навпаки якісь такі неймовірні віднесення. Відповідності. Людина повинна зберігати спокій, людина повинна робити в той момент, що їй потрібно, чи самоізолюватися, чи бути на карантині, в залежності, як воно є. За певних якихось симптомів, якщо щось відбувається не так, вона контактує з сімейним лікарем, відповідно, далі, подальші речі, так само, скажімо, свою долю віддає в руки медиків. І по-іншому, якби, бути не може. Все саме лікування, чи зараз, чи раніше, воно, на жаль, скажімо так, не відбувається позитивно на організм людини. Зараз Вайберу можна вірити найменше. Головний рецепт сьогодні – боротися з панікою, тому що паніка насправді може бути величезним ворогом. Від того, що ми винесемо з магазинів весь туалетний папір чи гречку, точно здоров'я не стане краще. Тому що 80% від тих, хто захворіє, вони мають перехворіти легко все ж таки. А ті, котрі потребують стаціонару, вони таки мають отримати стаціонарне лікування, тому не треба блокувати це тими, хто боїться в паніці і тому подібне. Треба добре харчуватися, відпочивати, провітрювати свої квартири, вологе прибирання, і всі інші прості правила, про які ми вже тут всі знаємо добре і не один десяток разів згадували. Катю, був такий мем в Фейсбуці, кажуть, що ми зараз живемо в демо-версії, коли немає вакцини від чогось, да? Що можна сказати про це, коли з'явиться вакцина, всі на неї чекають, які розробки відбуваються, які є прогнози щодо вакцинації, щодо вакцини проти COVID-19, і взагалі, що можна сказати сьогодні для людей, які не є адептами вакцинування, і взагалі, що можна сказати про вакцину, користуючись цією ситуацією сьогодні? Во-первых, меня очень забавляет этот мем про демо-версию, что это мир без вакцин, вот посмотрите, как это происходит. Это действительно, в этом есть такая мрачная ирония, но это так оно и есть действительно. Я не знаю, будет ли вакцина, и уж точно не знаю, когда она будет, но все должны помнить о том, что любая вакцина должна будет пройти клинические испытания перед тем, как ее будут выпускать на рынок. И это достаточно важно, поэтому это точно не будет завтра, и точно у нас сейчас время для того, чтобы действовать в мире без этой вакцины. Что интересно, некоторые вакцины
получили вдруг безумную популярность. Например, все, кто недовакцинировался от гриппа, резко побежал искать оставшиеся дозы вакцины от гриппа, что хорошо и правильно, потому что вакцинацию от гриппа можно делать в течение всего сезона, и, конечно, мы в этой ситуации хотим защититься от того, от чего можно защититься. Вторая вакцина, которая получила невероятную сейчас популярность, это вакцина от пневмокока, поскольку очень многие люди этой возрастной группы и группы риска, такой же, да, которая относится к COVID-19, они погибают во время сезона гриппа от пневмокока. И обычно, сколько бы мы об этом ни говорили, что вот эта вакцина входит во многих странах в календарь, у взрослых, очень взрослых людей, ею вакцинируют, никто не обращал на это внимания. За неделю все имеющиеся в Украине дозы на частном рынке, естественно, что ее нет в календаре, просто исчезли, как будто корова языком слезала. И теперь только и сообщение, где же раздобыть дозу такой вакцины. То есть о чем это все говорит? Что, к большому сожалению, для того, чтобы люди начинали себя защищать и начинали интересоваться, например, той же системой охраны здоровья, там, теми же больницами, да, ведь ничего же не поменялось. Каждый день в те же больницы с достаточно местами плохо организованной реанимацией поступали люди, чьи-то родственники, и даже иногда погибали там. Но только, к сожалению, вот настолько жесткая ситуация заставила всех по-настоящему поинтересоваться как вопросами вакцинации, так и по-настоящему поинтересоваться, как же там все устроено в этих больницах. Хотя, на самом деле, тот же инфекционный контроль, да, та же обработка рук, например, дезинфектантами, вообще-то, если честно, она супер важна в любой день в этой больнице, потому что туда попадают родственники чьи-то, они оперируются, у них возникает гнойное осложнение, они погибают, хотя могли бы не погибать. Но никто никогда этим не интересовался. Так же, как той же защитой врачей, когда ежегодно врачи умирают у нас и от гриппа, и во время вспышки кори у нас погибали медработники от кори, потому что они не были защищены от этой такой опасной и очень заразной инфекции, от которой, кстати, тоже нет лечения, есть только вакцины. Но никого этот вопрос не интересовал. И получается, что только вот при такой смертельной опасности, там, чудовищных этих видеосъемках из Италии, например, очень страшных, когда мы видим переполненное отделение интенсивной терапии, люди вдруг об этом задумались. И мне бы хотелось, чтобы это перешло из вот какого-то панического хаоса в конструктивное русло, когда каждый человек думает, что он может сделать для себя, для своей семьи, как наилучшим образом все это организовать. До речі, Оля, Катя дуже правильно сказала на рахунок інфекційного контролю, а тримісячний запас захистів індивідуального захисту має бути в кожній лікарні для медичних працівників. І тут сьогодні є велика відповідальність місцевої влади, бюджетів, які не передбачають нашим лікарням таких видатків, і відповідальність тих керівників, які, можливо, маючи ресурс, не змогли забезпечити лікарні таким запасом засобів індивідуального захисту для наших медичних працівників. Це дійсно є такий, знаєте, дзвінок, ну дуже тривожний. У кожній справі дрібничок не буває, і проблеми вони ховаються величезні, не буду там цитату відому про дрібниці згадувати, але успіх є в дрібницях. А про позитивне завершення хочу сказати, що я переконана, що ми цей удар витримаємо, ми вийдемо сильніші з нього, ми дійсно зможемо багато речей укріпити. Точно сьогоднішня ситуація показує спроможність мережі і інколи ті розмови, такі, знаєте, пафосні, популістські, про те, що закривають лікарні, ой-ой-ой, для чого їх об'єднують, тому подібно. Оце зараз дуже все проявляється. Тому що ті лікарні, які насправді не спроможні, вони і близько ні одного пацієнта не приймуть, і їхній медичний персонал, в числі перших, понаписує заяви на відпустки, як би десь перебути, переховатися, перечекати цей час. Вірю, переконана, молю Бога в тому, щоб дійсно не було втрат, щоб ми це випробування пройшли, стали міцнішими, але ну з мінімум плат. Переконана, що ми всі будемо здорові і всім того зичимо. Мар'яна, чи можна сказати, що ми з цієї ситуації, як система охорони здоров'я, вийдемо сильніше, і ця епідемія допоможе нам трошки апгрейдити нашу систему охорони здоров'я? В моєму розумінні виключно так. І без сумніву, я кажу, починаючи з тих всіх дрібничок, які дуже важливі, закінчуючи дуже якимись мало глобальними речами, висновки будуть зроблені неймовірні. Чи потрібно стояти перед входом в лікарні, там, наприклад, якомусь кіоску, який продає бахіли?
чи потрібні двері, коли ти, наприклад, там ідеш, от Ірина Володимирівна знає, коли ти там ідеш, наприклад, до власників лікарні і говориш, що потрібно, наприклад, двері в операційну, які там будуть відкриватися ліктем чи педалькою, так? А тобі говорять, ви що, здуріли? Тобто ти знаєш, скільки це коштує? Тобто, коли в лікарні побілка називається ремонтом. Тобто, а це не є ремонт, тобто нічого структурно не змінюється. От ті всі моменти, я думаю, вони зараз дуже сильно перенавантажаться. Тому що, коли настає такий момент, ти розумієш, що ті всі моменти, які раніше замовчувалися, чи раніше, ну, не називалися своїми іменами, чи раніше, скажімо, відкладалися на потім, і постійно було ніби нема грошей, і не були якимись системними, і не мали в собі якоїсь планування і послідовності, от вони зараз і вилазять. От ті, ну не на жаль, тобто от ті от власне речі є зараз першочергово визначальні. Тобто, що ми маємо з чим робити? Тому я вірю, що та система, на жаль, така складна, зараз дуже сильно перезавантажить цю систему і дозволить десь почати розставляти крапочки, ну не крапочки, скажімо так, які точкові моменти, які потребують першочергових змін, ну дуже сильно, дуже голосно і насправді так дуже правильно. Дякую дуже. І наостанок я б хотіла, щоб кожна з наших спікерок сказала, де шукати достовірну інформацію, які ресурси вона радить особисто читати з цього приводу, і можемо, в принципі, може якісь поради ще по одній пораді, почнемо з Ірини Володимирівни, де шукати достовірну інформацію, які ресурси радити, які не радити читати, і може якась одна порада, яку ви хочете, щоб в голові в наших глядачів вона закріпилася. Я рекомендую всім сайт офіційний Міністерства охорони здоров'я, сторінку також Національної служби. Що стосується, на сайті нашому також є всі інформації, рекомендації, які ми даємо і мешканцям, і бізнесу, де звернутися, стандарти, там, наприклад, виготовлення масок, якихось інших речей. Це друге. Третє, що без сумніву, це є англомовні сайти, зокрема CDC, Інститут контролю, Центр контролю захворюваності Сполучених Штатів, Інститут Коха, Роберта Коха в Німеччині, в Берліні. Є достатньо, але телеграм-канали, Viber, сторінка, знову ж таки, коронавірус стоп, сайти міністерства, президента, Кабміну і так далі. Тобто є сьогодні офіційні всі ресурси, дають дуже багато корисної, важливої інформації. І точно не користуватися тим циганським радіо, BBC, яке називається, де страхи, жахи, протоколи лікування неймовірні і так далі, і так далі. Довірити лікарям і все буде добре. Дякую, Мар'яна. Що радиш читати, які ресурси? Зараз по багатьох областях, принаймні так, як я бачу по Львову чи по інших областях регіону Західного, створені чат-боти, створені, власне, міськими радами, обласними радами. Вони, насправді, синхронізують інформацію, знову ж таки, з Національною службою здоров'я України, з Міністерством охорони здоров'я. Вони беруть інформацію в того самого ЮНІСЕФу, Всесвітньої організації охорони здоров'я. Так само, зокрема, наприклад, я, як львів'янка, я отримую розсилку, ну, мені десь раз на два дні приходить інформація смс-кою про те, деякі ресурси можна застосовувати для отримання чиєї чи інформації. І я просто, скажімо так, як лікар, як десь, скажімо так, спеціаліст від того, перевірила ті ресурси, і вони дійсно, знову ж таки, зводяться до сайту МОЗу, до сайту Всесвітньої організації. Як підписатися на ту розсилку? Ну, як би сказати, я думаю, що, я кажу, треба просто зайти однозначно, що зараз кожне самоврядування, кожне місто там має, наприклад, там гаряча лінія, чи, наприклад, там, скажімо так, набрати якісь такі от ключові слова, і, скажімо так, воно перекине на ті ресурси, які місто безпосередньо, скажімо так, пропонує. Ну і без сумніву зберігати спокій, тобто уникати будь-якої паніки, мити руки. Ті люди, які зараз несуть за це відповідальність, ну, вони мусять підтримувати всіх інших людей, вони повинні підтримувати лікарів, вони повинні підтримувати просто, вони повинні бути дуже серйозною альтернативою тим всім міфам і легендам, які ширяться довкола того. Тому я кажу, ну, зберігаємо спокій, миємо руки, ну, якби спілкуємося з гарними людьми в той час, коли ми можемо, і тому я кажу, я, зокрема, дуже дякую від того, що я маю таку приємність провести п'ятницю ранок в такому чудесному товаристві. Еще раз хочу подчеркнуть, что, конечно, маркетинг и реклама лекарственных средств пользуются создавшейся ситуацией, и вы видите, что в основном в телевизоре осталась практически только реклама лекарств, ее и так было много, сейчас ее еще больше. Поэтому убедительная просьба не пользоваться никакими фуфламицинами, иммуномодуляторами, псевдопротивовирусными препаратами, не только потому, что они не помогают, но в данной ситуации они могут быть опасны для вас, то есть такое лечение все равно трактовалось бы как
экспериментальное в условиях COVID, поэтому, пожалуйста, не делайте этого. И уж тем более про тяжелые противомалярийные, антиретровирусные, цитостатики и прочие препараты, которые начали циркулировать в интернете, как бы помогающие от ковида, нет никаких доказательств, что они помогают, они очень токсичные, поэтому, пожалуйста, не нужно ими пользоваться. Помните, что, по сути, помимо парацетамола, который снижает температуру, и каких-то привычных вам капель в нос или каких-то таблеточек, которые вы рассасываете, чтобы не першило в горле, никакие другие препараты вам не понадобятся. Если вдруг такая судьба, что будут развиваться там дыхательные, будет развиваться поражение легких, то оно сразу будет проявляться в виде дыхательной недостаточности, и тогда ведущим препаратом для человека будет кислород, а не что бы то ни было другое, для того, чтобы его поддержать, и поддержать его организм, и чтобы он смог пережить эту борьбу с коронавирусом. Поэтому помните об этом, и помните про опасные симптомы, если вдруг у вас появляется одышка, боль в грудной клетке, выраженная вялость, надсадный кашель, который очень трудно останавливается, очень высокая температура, которая ничем не снижает, то при этом вы немедленно должны искать медицинскую помощь. И не раздумывая, это у вас коронавирус, или это грипп, или это какая-то другая пневмония, немедленно искать медицинскую помощь. Вот это то, что я хотела сказать. Дякую, Мар'яно. Катю, окрім твоїх блогів на новом времени, що радиш почитати, де є достовірна інформація, чому треба довіряти? Я читаю CDC увлеченно, потому что они очень классно подают информацию, либо проверяю что-то еще на сайте Всемирной организации здравоохранения. Но хочу всем напомнить, что это вообще очень серьезный повод, пока вы сидите в карантине, выбрать, наконец, себе врача, которому вы доверяете. Можно даже не одного, можно даже трех, например. Но уж таких, которые вам точно нравятся и которым вы доверяете, и с которыми у вас есть канал связи все время, и вы можете проверить разные свои беспокойства и всякие свои мысли. И я бы даже сказала, что голос этого врача должен вас успокаивать, он вам должен быть приятен. И тогда это сработает для вас даже в карантине. Потому что одна из вещей, которую мы видим во время этого карантина, это очень завышенная тревожность. И мне кажется, что одна из задач каждого сейчас человека – придумать, как эту тревожность немножечко усмирить. От нее нельзя избавиться, потому что она, естественно, в сложившихся обстоятельствах. Но ею нужно научиться как-то управлять. А для этого есть куча всяких методик, начиная со всяких смешных штук. Потому что пока что из того, что я вижу в Фейсбуке, все успокаивают свою тревожность едой. А, возможно, это не наилучший способ. Нужно, наверное, найти какие-то другие способы, например, как-то упорядочить свой день, как-то найти какие-то реперные точки, чтобы структурировать время. Структурированное время очень сильно снижает ощущение тревожности, ну и доктора, которым вы доверяете, с хорошим чувством юмора, тоже очень сильно снижают тревожность вместо еды. Дякую дуже. Ірина Володимирівна, заступниця міністра охорони здоров'я, Мар'яна Возниця, очільниця Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, та Катя Булавіна, інфекціоніст та медичний експерт дитячого фонду ЮНІСЕФ. Дуже корисна розмова. Я точно дуже заспокоїлася, почувши вас, поспілкувавшись з вами, бо, по-перше, це жіноча сила, така неймовірна мудрість і велике відчуття, що є певний досвід, що є певні ресурси в країні, і ми точно можемо це все подолати разом. Я вам мега вдячна усім і за те, що ви знайшли цю годину, і будемо на зв'язку. І всім тримайтеся, і дуже сподіваюся читати все більше і більше від вас якісної, класної інформації, якою теж готова ділитися. Всім гарного дня, да, відпускаю вас всіх. Дякую, можете виходити. Па-па.